Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube-канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, видання The Hill на цьому тижні опублікувало результати ще одного соціологічного дослідження, яке стосується думки американців щодо провини колишнього президента США Дональда Трампа у справі фальсифікації ділової документації. Нагадую, 30 травня присяжні в штаті Нью-Йорк визнали винним Трампа за всіма пунктами звинувачення, яких було 34. Отже, згідно з опитуванням, яке було опубліковане 4 червня, майже один з п'яти республіканців у трьох змінних штатах вважають, що колишній президент Трамп винний у цій справі. Дослідження проводилось Palmcom Lab Main Street Research від Атлантичного університету в трьох ключових штатах в умовах виборів. Мова йде про штати Мічиган, Пенсільванія та Вісконсин. Було опитано 2068 респондентів, і їм ставили питання, чи вважають вони Трампа винним, незалежно від того, яке рішення винесли присяжні в штаті Нью-Йорк. 48% респондентів вважають Трампа винним у цьому злочині, 38% сказали, що він не винен, і 14% не визначились з відповіддю. Якщо взяти партійну приналежність респондентів, так, то якщо ми говоримо про демократів, то тут абсолютна більшість, 79% респондентів сказали, що Трамп винен у злочинах, так, які розглядалися в штаті Нью-Йорк. Серед республіканців ситуація була наступна. 18% респондентів сказали, що Трамп винен у тих злочинах, 66% сказали, що він не винен, 16% сказали, що вони не знають. Тобто тут ми констатуємо, що серед республіканців дві третини опитаних респондентів все ж таки виступили за те, що Трамп є невинним у тих злочинах, так, які розглядалися в межах судового процесу в штаті Нью-Йорк. І тут є, знову ж таки, логічне пояснення. Це риторика Дональда Трампа, який говорить про те, що ця справа – це політичні переслідування і це полювання на відьом, і що це все сфабрикувала адміністрація Байдена. Тому, власне, є такий результат. Якщо взяти незалежних виборців, то з них 50% сказали, що Трамп винний у цих злочинах, 31% не винен і 19% сказали, що не знають. Тобто тут половина виборців все ж таки виступили за вину Дональда Трампа, третина сказала, що він не винен. Серед тих, хто каже, що голосував би за Трампа, а не за Байдена, під час виборів 2024 року лише 10% респондентів таких сказали, що Трамп винний, 74% сказали, що він не винний, і 16% не визначились своєю відповіддю. Тут теж все достатньо логічно. Чому є такі результати? Ми вже сказали попередньо про ці причини. Треті партії та виборці, які не визначились в трьох цих змінних штатах, також швидше за все вважають Трампа винним. 52% респондентів, які сказали, що проголосують за іншого кандидата, а не за Трампа чи Байдена, зазначили, що колишній президент винний у цих злочинах. 19% сказали, що він не винний, і 30% сказали, що не визначились з відповіддю. Серед респондентів, які не визначили з голосом під час загальних виборів, 49% сказали, що Трамп винний у злочинах, 17% що ні, і 34% не визначились з цією відповіддю. Тобто, якщо ми говоримо про респондентів, які голосують за якихось третіх кандидатів, або які не визначилися з своїм вибором, то тут ми констатуємо, що більшість з них все ж таки говорять, що Трамп винний у тих злочинах, які розглядались в штаті Нью-Йорк. І останнє, що було зазначено у цьому опитуванні, це позиція, яка стосується прихильників Кеннеді молодшого, так, який займає третє місце у ймовірному протистоянні з Трампом і Байденом. Так? Тобто
соціологічні різні служби, зведені опитування в The Hill, так, коли ставлять Кеннеді кандидатом з Трампом і Байденом, то, власне, Кеннеді займає третє місце. Так ось, прихильники Кеннеді зазначили, що Трамп винний, і такі 37%. 27% прихильників Кеннеді сказали, що Трамп не винний, і 36% сказали, що не знаю. Тобто тут майже рівномірно розподілились голоси з приводу вини, не вини бік Дональда Трампа. Таке опитування проводилось у період з 30 по 31 травня. Статистична похибка його складає більше 2%. Але що тут потрібно визначити ключове? Так те, що це опитування проводилось в Мічигані, Пенсільванії і Вісконсині. Тобто в тих штатах, де буде вестись така затята боротьба за президентське крісло, за голоси виборців. І тут було достатньо цікаво подивитися, які позиції мають американці саме у цих штатах. Якщо повернутися до загальної картини, то все ж таки більшість респондентів зазначили, що Трамп є винним у цих злочинах, так, за у цих трьох штатах. Тому, відповідно, така соціологія, вона достатньо цікава, і вона показує настрої американців у цих трьох ключових штатах. Хотілося б побачити схожі опитування у таких штатах, як Аризона, Невада, Джорджія, Північна Кароліна. Теж достатньо, думаю, будуть цікаві результати. В будь-якому випадку ми будемо слідкувати за новими опитуваннями, які точно будуть проводитись в контексті судового процесу проти Трампа. І про це будемо обов'язково вас повідомляти. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube-канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави! Слава Україні! Хай щастить вам!